Коли кубок доходить до стадії 1/8, просто не буде. Навіть якщо ти представник еліти. В Орську у Рівному зустріли гучно і грубо. Гучно місцеві вболівальники, грубо місцеві футболісти. Додайте до цього не найкращий газон і отримаєте матч боротьби. Це кубкова гра, іменно таку гру ми і представляли. Обычной прогулкой мы не думали об этом даже, что мы сегодня можем приехать и спокойно обыграть вырос. Та попри усі чинники, Ворскла намагалася комбінувати і на 34-й хвилині досягла успіху. Красива атака гостей ледь не завершилася втратою м'яча. Ситуацію врятував підкат Голодюка та елегантна розрізна передача Бартуловича. Коломоєць випередив і захисника Герасимця, і воротаря Когута. Гол ціною в травму. Коломоєць продовжити не зміг. По перерві Ворскла стала в оборону. Верес з усіх сил намагався забити. Зі штрафного подав Орловський. Неплях пробив головою і сам не зрозумів, як не влучив. Я вже сказав роздівалися, якщо 15 червня вони б думали, що вони будуть ганяти Ворскла, яка грала в Єврокубках. Другий тайм фактично ми повністю їх переіграли. Але сьогодні трошки футбольний Бог нам не допоміг. Наприкінці гри два моменти мав півзахисник Вереса Коблюк. Його подача несподівано і для футболіста, і для воротаря Шуста ледь не стала гольовою. М'яч пролетів вище. А в компенсований час Коблюк пробив зі штрафного. Шуст забрав м'яч лише з другої спроби. 1-0 – перемога полтавчан. У чвертьфіналі Ворскла зустрінеться з Дніпром. Команда Дмитра Михайленка перемогла ще одного з лідерів першої ліги – Чернігівську Десну. Перемогла непросто. Усі моменти Дніпра – це удари за меж штрафного. Переважно невлучні. В інших випадках Десну рятував воротар Махновський та захисники. Куди більше гостроти було від першолігової команди, особливо після стандартів. Розіграш Кутового завершився ударом Картушова в поперечку. По грі не уступали сопернику, хоч і Дніпр, така команда з іменем, з великим. Ну, по грі видно було, у нас було намного більше моментів. Ну, як не намного, але несколько раз більше там моментів. У них єдиний там 100% момент був, це коли при штрафному добиванні. Ну, ми теж в кінці могли використовувати шанс, але ще раз говорю, не повезло. У доданий час Десна пішла вперед. Дніпро рятував 17-річний воротар Андрій Лунін. Спочатку молодого кіпера розстрілював капітан Мельник, а на останніх секундах доданого часу господарі створили найгостріший момент. Удар зі штрафного Чепруненка Лунін відбив на ногу Мишенку. Після добивання м'яч з лінії воріт виніс Сваток. Дніпро вистояв до серії пенальті, що стало великим шансом Луніна. Виграєш серію пенальті у 17 років і тебе гарантовано запам'ятають. Гадав, як завжди. Повезло. Ну, я ніколи по м'ячу не стою. Це складно зреагувати. З 11 метрів це практично нереально. Зараз всі виконують дуже добре, тому тільки так. Повезло. Гадаючи, Лунін відбив удар Максименка. І все для Дніпра було влучно і спокійно. Вони забивали кожен удар, постійно перебуваючи на гол попереду, поки не підійшов Влад. Удар румуна парирував Махновський. Далі били до першої похибки. Мостовий і Мельник у Десни, Кравченко і Кожушко у Дніпра своє забили. Взагалі жоден із 14 ударів не пройшов повз площину воріт. Лишалося чекати, коли ж хтось із голкіперів знову вгадає. Це зробив Лунін, парирувавши удар гравця Десни із прізвищем Чорноморець. Далі гол Лоперенка і трошки дніпровського кубкового щастя, якого так не вистачає у чемпіонаті. Надіємося, що це буде переломна перемога для нас. Зараз не саме лучшие времена, ну, надеемся, что дальше будет лучше, начнем побеждать в основное время.